У День державного герба України відбулася прем'єра нової пісні Наталії Валевської «Я люблю Україну» на офіційному каналі співачки у YouTube і на всіх світових цифрових майданчиках. За словами вокалістки, бажання написати пісню виникло ще минулого року. Головна мета – адресувати усім українцям на землі, що про них пам'ятають та чекають на батьківщині. Все почалось з віршів, які мені надіслала Лариса Вороніна, донька легендарного українського дизайнера Михаїла Вороніна. Вони мені одразу лягли на душу. Минув рік з того часу, коли Лариса мені надіслала вірші. Перед Днем Незалежності я почала просинатись від того, що ніби якась сила мені казала у вісні: «Вставай, ти маєш зробити цю пісню». Це не давало мені спокою до грудня. Я звернулася до одного з композиторів, але він не зміг написати музику на ці вірші. І тоді я звернулася до молодого, талановитого Юлік Назарія Гука. Ми одразу знайшли спільну мову. Виявилося, що мама Назарія, так само як і моя мама, вже понад 20 років на заробітках в Італії. Я розповіла, як кожуру відчуваю через те, що моя мама і багато інших батьків на чужині, через те, що в країні економічний занепад, наскільки для мене важливо заспівати цю пісню і адресувати українцям у всіх куточках світу. Коли Назарій поклав вірші на музику, я, почувши цю пісню, довго плакала. І перед очима з'явились хлопці з передової, дітки загиблих героїв АТО і всі ті люди, що поїхали з України. В серці виникло неабияке бажання побачити нашу країну процвітаючою, щоб батьки і діти були разом, і щоб українці були щасливі. Розповім всьому світу, як на зорі березневій просинаються квіти твоєї нелегкої долі. Як зворушливо любиш, як ніжно чекаєш на мене, і як кожному з нас свої простягаєш долоні. Наталія Валевська – лауреат численних музичних конкурсів, володарка безлічі нагород, переможниця третього сезону телевізійного проєкту «Шанс». Співачка активно займається благодійною діяльністю, популяризує українську культуру і музику за кордоном. Наталія Валевська – частий гість Південній Пальмірі, аспірантка Національного університету Одеська юридична академія та член журі вокального конкурсу «Пісні біля моря», який проходить за ініціативи почесного громадянина міста Одеси та Одеської області Сергія Ківалова. А лучший з лучших.